Сьогоднішня ніч є найдовша ніч, чи найкоротша. Для тої людини, яка очікує, то для тої людини та ніч є найдовша. Для тої людини, яка не чекає, то вона для неї дуже швидко приходить. Якщо ми очікуємо своє спасіння, очікуємо прихід Христа, то ми будемо намагатися, знаєте, всіма нашими почуттями, всіма нашими мисленнями, нашими думками, нашою історією, нашим дитинством, нашою ностальгією, звертатися до чогось приємного, те, що нас єднає з Христом. Різдво Христове завжди нас єднає з чимось радісним. Радісним, а особливо з нашим дитинством і з нашою безтурботністю. Бажаю вам, щоб в це Христове Різдво ви були безтурботні. І безтурботно співали славу народженому Спасителю Христові. Забувши всі турботи, всі терпіння, вони не перестануть бути. Але принаймні той радісний час можемо Бога прославляти, хвалити і дякувати народженому нашому Спасителю, що прийшов до нас, понизився, щоб нас підняти до себе. Христос рождається! Слава Богу! Христос, відніше будь осли, вечір, Христос, ночі без віка, плачми, спаси і спасіння. Дні смертні, світло сіяєт нови, як основи Я по снами Божий, Чеше.
і до